Наприкінці червня у Коломийському районі було зафіксовано два факти шахрайства. Невідома жінка ходила по селах, під надуманим приводом знайомилася із місцевими жінками і, зловживаючи їхньою довірою, ошукувала їх. Щонайменше у двох випадках потерпілі після спілкування із цією особою, котра розмовляла російською мовою, добровільно віддавали їй гроші і ювелірні вироби. Як завершилися походеньки спритної жіночки, дивіться далі. Довірливі люди вкотре купилися на старий як світ прийом шахраїв – зняття порчі. Можливість позбутися всіляких бід і хвороб у родині вартувала одній з мешканок Коломийського району 12 тисяч гривень, а в іншому випадку підозрювана у шахрайстві виманила 6 ювелірних виробів із коштовних металів. Почала говорити, що тут мертвою водою все підолито, все зроблено нам пороблено. Почала казати, що у нас буде аварія, що буде там помре наш моя мама. Жінка представилася як ясновидиця з Буковини, пообіцяла відвернути від родини біду. А коли довірливі люди пустили чужинку до хати, попросила яйце та почала вражати своїми чародійськими здібностями. Почала цим яйцем водити, почала його розбивати. Каже, тут зараз, якщо я вам оцю порчу зняла, то має щось там появитися в тому яйці. І так що розбила то яйце, і тоді оце, в цьому яйці була ящірка. Аби результат був успішним, ясновидиця захотіла провести спеціальну молитву. Але для цього їй потрібні були заощадження цієї сім'ї. Жінка все обіцяла повернути через 3 дні. Не розуміючи, як це сталося, пані Уляна віддала шахрайці 300 гривень та ще й золота на 6,5 тисяч. Це був такий гіпноз, що людина, коли віддавала ці кошти, навіть не усвідомлює свої дії. Вона просто, коли вже відходила, вже бачила, що на ці гроші, коштовності, золото просто віддавали і не розуміла, де ці гроші дівалися. Наскільки був сильний такий гіпноз? Нетутешню жінку літнього віку шукали оперативники карного розшуку. І їхня наполегливість, зрештою, увінчалася успіхом. У райвідділ міліції було доправлено 52-річну громадянку однієї із сусідніх до України держав за підозрою у скоєнні чергового шахрайства. Як розповів Володимир Жупник, потерпілі упізнали в затриманні свою кривдницю. Хотів би і заодно вже користуючись нагодою десь оперувати, профілактувати наші громадян, щоб дійсно такі випадки, як є, щоб однозначно зразу телефонувати в органи міліції, щоб надалі таких випадків не було. На жаль, повернути втрачені гроші і коштовності наразі можливості немає, оскільки іноземка пояснює, що, мовляв, витратила гроші на власні потреби. Відтак ошукані можуть сподіватися на відшкодування збитків через суд, коли аферистка постане перед українським правосуддям. Втекти за межі України і уникнути відповідальності за шахрайські дії вона не зможе через те, що на період проведення досудового слідства жінка перебуватиме під вартою. Проти неї порушено кримінальну справу за скоєння злочинів, передбачених частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Не виключено, що зловмисниця таким же способом обманула інших людей, котрі з певних причин не зверталися в міліцію. В даний час коломийські міліціонери здійснюють перевірку на предмет з'ясування причетності затриманої до аналогічних злочинів на території як Коломийщини, так і інших районів Івано-Франківської області.